Допомогу Сходові сьогодні почав готувати і фонд Рената Ахметова. Його штаб «Поможем» ухвалив рішення розвести постраждалим від бойових дій медикаменти та продукти. Загальна вартість допомоги складе щонайменше 100 мільйонів гривень. Вантажів відійшлють 10 тисяч тонн. Це удвічі більше, ніж своїми білими КАМАЗами везуть росіяни. Перша партія вийде вже за тиждень. Формірує гуманітарний рейс, ми і очікували, і будемо очікувати і можливості, і просьбы, в том числе и от медицинских учреждений. Мы на этой неделе созванивались практически со всеми руководителями медицинских учреждений Донецка. Врачи иногда просили даже не лекарства, а баки для воды или генераторы. Штаб уже допомагає вивозити людей із зони бойових дій, розміщувати переселенців на базах і санаторіях, а також опікується дітьми, які втратили батьків. Вчора ми запустили гарячу лінію. Плотность звонков, как выстрелов в Донбассе, около 100 в час. Люди просили эвакуировать просто целыми подъездами.